Просто зараз долучаємо до ефіру Віталія Кіма, очільника Миколаївської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас. Доброго дня, радий вас бачити. Так, вже кілька днів поспіль обговорюємо, зокрема, протягом сьогоднішнього ранку ситуацію з перевірками по всій країні щодо стану укриттів, бомбосховищ. Якою є ситуація на тепер в Миколаєві, на Миколаївщині в цілому, як її можете означити? Перевірки тривають, МВС скаже про результати. Я від себе хочу зазначити лише одне, що 10 регіонів там, і 5 прифронтових мають деякі особливості. Справа в тому, що нас обстрілювали там 8 місяців щоденно, і в нас працювали всі укриття, і люди знали і телефони, і де що працює, коли ну, повна комунікація, і їх використовували на 100%. На зараз, коли обстрілюють здебільше це Очаківську та Коцурубську громаду, там все працює цілодобово. А ось у центральній частині області ми їх почали трохи зміщувати через те, що не користувалися люди їми. Через те, що є певний досвід, і ми розуміємо, наскільки це небезпечно. Проте ми готуємо зараз документ спільно з військовими щодо цілодобового відкритого доступу через те, що ситуація може змінитися в зв'язку з там, певними військовими діями з нашої чи з російської сторони. У нас ситуація була гарна, тому що ми це контролювали там півтора року, і ми дійсно використовували ці укриття. На зараз, після перевірки, зараз ще раз обновимо, але ми з цією проблемою живемо вже півтора року. Так, пане Віталію, ми з вами постійно про це говоримо, тому що Миколаїв має шалений досвід щодо застосування укриттів. Ви сказали, ми зараз їх переміщуємо. По-перше, нагадаємо, що вони є мобільними, хоч і важкими, але це і бетонні пліти, зокрема, їх можна перемістити. А скажіть, будь ласка, якщо вони будуть працювати цілодобово відкриті, отут в Києві цілодобово відкритими їх не лишають, тому що побоюються за майно. А це безпосередньо, там немає жодного майна і жодних генераторів, чи вони потребують охоронців укриття в Миколаєві? Чи у вас не стоїть така проблема? Справа в тому, що мобільне укриття, яке ми ставили, ми там десь з листопада вже почали передавати, дарувати Херсону, ми допомагали Херсону, та Очакову. Ми їх звідси змістили. Ті укриття, які мобільні в нас є по місту, вони доставляються, але це мала частина. Більшість, я не пам'ятаю, там 500, більшість укриттів – це відомчі укриття в школах, лікарнях та приватних підприємствах. Ну, це приватні, скажімо так. Ну, це вони юридично розраховані для лише робітників та вчителів, там лікарів, таке. Але ми завжди пускали туди людей, і через те, що ну, була така необхідність, не було іншого варіанту для того, щоб це працювало. Тобто зараз ми в юридичну площину переведемо це для того, щоб могли там знаходитися. Це тому, що завжди вони охоронялися, тому що був завжди сторож із ключем, який мог відкрити, тому що це лікарня, школа, там, підприємство. Тобто цієї самої проблеми в нас не було. В нас, скажімо так, одна жалоба була по одному укриттю, де власник приватного укриття дуже-дуже там закривав на ніч, тому що там різні люди ходили, яких він не хотів бачити, скажімо так. Але цю проблему теж вирішили ще півроку тому. Можливо, зараз воно знов з'явиться. Але ми точково працюємо по кожній проблемі. Але я знаю, якщо в нас ситуація погіршиться, то всі люди знають в нас, де найближче укриття і куди їм бігти. І куди написати відповідну скаргу? Ну, точково, якщо вирішуються всі проблеми, то, напевно, ви розкажете більш детально про те, як проблема з питною водою, яка вкотре стала гострою останніми днями, що відбулося, чи запрацювали насоси, і чи всі в місті, зокрема в Миколаєві, забезпечені питною водою? Ні, там є аварія. Так, що ж можна розказати? Давайте так, я скажу так, що випадково потрапив там снаряд російський чи не випадково в те місце, де вони бачать да, там електрику. І минулого разу, коли ремонтували нашу енергетики цю точку, вони обстріляли цю точку і загинула команда обленерго. Тому є проблема знову туди виїхати ремонтувати. Але вона сьогодні має вирішитися, тому що наші обли російські снарядами ремонтують цю мережу. Резервне жилення є, але і зараз ми поновлюємо. Тобто зараз в центрі міста немає води через аварію іншого характеру. Глобально
запуститься. Так, Віталій. Здається, зник у нас зв'язок, вже не чуємо, напевно, Віталія Кіма. Шкода, але хотіли ще поставити запитання. А, чуємо, так? Завершити думку, будь ласка. А я на якому моменті я перервався? На тому, що ще трошки буде часу мене, коли будуть проведені ремонтні роботи. Зокрема, всі наслідки цього обстрілу, в тому числі, будуть ліквідовані. Напевно, так. І місто Миколаїв буде з водою. Трошки переривається поганий зв'язок. Поганий зв'язок з великою затримкою. Так, пане Віталію, почули вас. Дякуємо, що вийшли на зв'язок. Це нормально, що в наших реаліях він переривається. Віталій Кім, начальник Миколаївської обласної військової адміністрації, був на прямому зв'язку.